В Одессе утвердили тарифы на тепловую энергию на отопительный сезон 21-22. Исполнительный комитет города установил для одесситов тариф такой же, как и в 2020 году. 1813 гривен за 1 гигакалорию. Для бюджетных учреждений тепло будет дороже почти в 2 раза. А вот для юридических лиц стоимость отопления обойдется в 5800 гривен за гигакалорию. В то же время религиозные организации будут платить почти 4000 гривен за теплообеспечение. Незалежно від форми договору, укладеного між ними і нашим підприємством, тариф в цьому опалювальному сезоні не підвищується в рамках укладеного меморандуму між Кабінетом міністрів, Нафтогазом, Асоціацією міст України і залишається на рівні, встановленому у 2020 році постановою НКРЄКП і складатиме 1813 гривень.